На кордоні Сумщини з Російською Федерацією затримали чоловіка, який намагався перевезти в Україну два ящика з живими птахами. Під час огляду пернатих виявилося, що птахи обкільцьовані. На лапах у голубів були кільця із номерами. А ще є відповідні мітки про належність до Союзу російських спортсменів-голубоводів. Чоловік пояснив, що птахів знайшов і не захотів лишати їх на призволяще. Де ви взяли з собою два ящика декоративних голубів? Знайшов. Де ви знайшли? Ну, там іде стоять, що собаку знайшов, рюкзак, щоб не загубити. Валяється, що кинув на призволи. Наразі чоловік затриманий для з'ясування усіх обставин правопорушення.